Вже за місяць на Миколаївщині планують розпочати перший етап щеплень від коронавірусної інфекції. Кого вакцинуватимуть першими, в яких умовах зберігатимуть препарат та як відбуватиметься сама процедура – все це розповіли на брифінгу в Миколаївській облдержадміністрації. На сьогодні кількість захворювань на COVID-19 на Миколаївщині зменшилася, кажуть в облдержадміністрації. Аби побороти хворобу, в Україні вже невдовзі розпочнуть вакцинацію. В нашій області вона стартує наприкінці лютого або на початку березня. На першому етапі привити збираються 7 тисяч людей. З них майже 4 тисячі – працівники медзакладів. Це буде проведена вакцинація всім членам мобільних бригад, їх 42. Їх 42 особи, всі медичні працівники та молодший медперсонал, які надають медичну допомогу у закладах охорони здоров'я, в яких лікуються хворі на ковід, лабораторні працівники, які працюють в цій галузі, також будуть привиті всі особи, які знаходяться у будинках-інтернатах, люди похилого віку та цей персонал. Для вакцинації виїжджатимуть мобільні бригади. Згодом будуть розгорнуті і тимчасові пункти. Зберігатимуть препарат на базі спецмедпостачання. Там вже перевірили для цього умови. В січні місяці був проведений аудит холодильного обладнання. Він передбачав поставку різних видів вакцини по холодовому ланцюгу. Все у нас забезпечено. З бази спецмедпостачання буде надходити вакцина до мобільних бригад, а також до тимчасових пунктів. Для медпрацівників, які робитимуть щеплення, проведуть тренінги. В обласному управлінні охорони здоров'я наголошують на важливості вакцинації та запевняють, боятися нічого. Ми повинні проводити вакцинацію, бо це є єдина міра на сьогоднішній день, яка може попередити збільшення кількості хворих. Також при проведенні вакцинації ми зменшимо кількість літальних випадків та ускладнень при захворюванні на коронавірусну інфекцію. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».